Людина нам запам'яталася щиро, веселим чоловіком. Колись за мирних часів своє дитинство у Криворізькій гімназії номер 109 провів Леонід Гога. А тепер на його честь 25 жовтня відкрили меморіальну дошку на фасаді рідних стін в пам'ять про героїчний подвиг. На заході були присутні родина, друзі та побратими Леоніда. Дружина Олена каже, що запам'ятала чоловіка добрим, щирим та справедливим. Ми прожили з чоловіком 32 роки. Ну які тут вже можна говорити, про які ці якості можна казати? Людина добра. Він завжди відкликався, хто б не попросив, майстер на всі руки. Без нього була як ото без рук. Ми говорили 4 червня, 8 ранку він подзвонив, сказав, я тебе сам наберу. Так і не набрав, бо 7 загинув. Після закінчення гімназії Леонід продовжив навчання у Криворізькому центрі професійної освіти, металургії та машинобудування. 10 років пропрацював вальцовщиком в приватному цеху на тоді ще Криворізькому металургійному комбінаті. Згодом займався підприємницькою діяльністю. За більше ніж 50-річну історію наш заклад випустив не одну тисячу випускників. І коли прийшла звістка в заклад, що ми втратили одного із своїх учнів, звичайно, це було прикро. І сьогоднішня подія, відкриття меморіальної дошки Леоніда, саме буде усвідомленням того, наскільки жахливою і страшною є війна. У січні 2023 року чоловік пішов боронити рідні землі у ролі головного сержанта механізованого взводу військової частини А-47-41. Загинув Леонід Гога біля населеного пункту Новодарівка Запорізької області 7 червня 2023 року. Захисник був нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом 3-го ступеня посмертно. Без чоловіка залишилась дружина, без батька – донька, а без дідуся – маленький. Онук. Вічна пам'ять герою, який поклав своє життя за майбутнє України. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.